Чоловік разом зі своїми двома спільниками шляхом обману 9 років тому вивіз до Іспанії 3 рівнянок. Замість працевлаштування робітницями ошуканих молодих жінок продали власникам нічних клубів, де у них відібрали паспорти громадян України та змушували займатися проституцією. У складі злочинної групи було 3 громадян. Основний учасник групи на даний час розшукується за межами України. Інший співучасник визнав свою вину в вчиненні даного злочину, йому було призначено покарання, яке він на даний час відбув. І фактично продали їх власникам нічних клубів. І дівчата змушені були відпрацьовувати кошти і для людей, які їх вивезли, і відповідно для власників клубів, які фактично за них сплатили відповідні кошти. Жінкам довелося майже рік працювати повіями. Як стало відомо, зловмисник продавав кожну з дівчат від 2 до 6 тисяч євро. На даний час потерпілих повернуто додому, а обвинувачений чекає вироку суду. Відповідно до санкції вказаної статті, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років із можливою конфіскацією майна.